виходить його супротивник. Владислав Довголюк. Хто кого? На стороні добра у нас Іван Борчій. На стороні військової майстерності Владислав Довголюк. Хто кого? Бій! Івана в клубі називають обраним. Адже він був сьогодні обраним, щоб приїхати сюди і здолати одного з найгрізніших бійців у групових номінаціях. Чи скористається від цієї можливості? Настирний у нас поєдинок. І бачимо, Іван зовсім не боїться розмірів свого супротивника. Бре на нього. Просто 15 секунд. 10. І невже? Ще два бійці, які не знають поразок сьогодні. Поїхали. Боєць, якого я називав весь час Лівшою, насправді правша, зараз буде розривати свого супротивника. Одеса проти Тернополя. Західне Поділля проти Півдня. Море проти степу. Золота шпора проти могильщиків. Хто кого? Стоп! Невеличкі танці з зірками. У нас були ваші оплески бійцям. 10 секунд. Повідомляю. Ну що ж, Мукачево, Київ, класика протистояння, поїхали! Бій! Хто кого? Перша столиця Закарпаття проти єдиної столиці України. Ну що ж, судді і бійці, зверніть увагу, у вас 15 секунд. Поїхали, неймовірно. 10. Стоп! Чи знайде він ту чарівну прощу в своєму мечі і запустить прямо в лоба супротивника? 15 секунд, бійців. 9. Ну що ж, друзі, справжнє дійство, справжній лицарський турнір на День Святого Мартина, адже відомо, що Святий Мартин був покровителем польових священиків, покровителем воїнів, сам розпочинав як воїн, як вершник, тому був одним із найпопулярніших святих серед лицарів. 10 секунд у нас. Там буде бій, там де Ярема, там буде проблема. Дякуємо нашим... О, як мило.
Нагадаємо, що в категорії щит меч удари можна наносити лише мечем на 10 секунд.